бачу наживо. Тим часом динаміка. Команда знову в чужому стартовому майданчику. Це вже норма. Останні 10-15 хвилин як мінімум. Петрусенко б'є поворотом. Олександр Петрусенко. Красиве дуже виконання. Здавалося б, ніхто не очікував. Ні перевірився Олександрі, ні Олександр. Підписуватися все одно на динаміський ютуб-канал і дивитися матчі своїх команд із динамівцями. Ти бачиш, що на рівні U21 Шпирка зараз зіграє фінтом свої завій, кладе вдруге фактично на вологе поле. Петрусенко на техніку виконання. Шпирка не прибуває, але є добування. І Діджитал, прямі трансляції матчів, ексклюзивні інтерв'ю та цікаві відео. Реклама у Шахтаря та Спринт. Ще ми його принагідно і вітаємо, і можливо... Don't know why, it doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind, I designed this rhyme. Здорово, динамівці, відправили свого партнера по команді Євгенія Смирно. Георгій Затишвілі своєї передачі, поле зупинив булетками землі. З м'ячем готується Петрусенко. Зараз здорово розбирається. Inside, and even though I tried, it all fell apart. What it meant to me will eventually be a memory of a time when I tried so hard and got so far. In the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. But in the end, it doesn't even matter. Суперник був ближчий до м'яча. Передача Петрусенко. Петрусенко відбирає м'яч, допомагає динамівцям отримати легко, без щонайменших проблем. Простору достатньо, але ось тут треба бути все ж таки трошки більш обачним. Оскільки м'яч зберігає Петрусенко. Петрусенко ставить спину. Петрусенко жорсткий, достатньо жорсткий в Кальвів сьогодні. Київський Арсенал та футбольний клуб Львів. На паузі м'яч через центральну Сартаку зону. Одразу пів захист і переведені на лівий фланг. Знову фланг забирає собі, хоча Роман Ванков все одно. Діяти в центрі захисту, але це не нова позиція для Ахмеда Алібекова. Людина дуже універсальна, людина дуже талановита. І теж не перший день спілкується до дверей першої команди. Олександр Петрусенко. Перегоня м'яча. Забирає вільну зону, але грає через Олександра Петрусенка, то відразу накриває Краснопольське, але Петрусенко. Ну що, зараз Олександр Петрусенко апелював до арбітра. Небезпечних атак для того, аби отримати передачу. Зараз Копитов обігрався із Петрусенком. Тарасаків за ним бігали. Не встиг перекрити. Така полісся. Так, вдало зіграли, гравця полісся виконав подачу на дальню стійку, там Задерецький ще раз, так, прокидав, ну і... Not so afraid to let go. You decide if you ever gonna let me know. Yeah, suicide if you ever try to let go. I'm sad, I know, yeah. I'm sad, I know, yeah. Who am I? Someone not so afraid to let go. You decide if you ever gonna let me know. Yeah, suicide if you ever try to let go. I'm sad, I know, yeah. I'm sad, I know, yeah. We'll be right back.
Rest in peace to all the kids that lost their lives in the Parkland shooting. This song is dedicated to you. Okay, she keep coming every single night. Then I don't mind, pushing cute advice. I'm lost to the God, I'm in my mind. Swear I wanna die, yeah, when you cross my mind. I wanna die, yeah, no, I'm not a riot, yeah. I might start a riot, yeah, I'm so fucking tired, yeah. So what's up, what you say? Feeling good, I'm feeling great. Tired of the fucking hate, stacking cheese all on my plate. Feeling good, I'm feeling great. Tired of the fucking hate, stacking cheese all on my plate.